Наші учні усі талановиті. Так про своїх вихованців кажуть педагоги Тернопільської спеціалізованої школи номер 3. Впродовж 2 днів на сцені школи був справжній зоропад талантів. Бачила Олена Герасименко. Впродовж року кожен клас готується до цього свята. Обирає вокальний, хоровий або хореографічний напрямки. У школі це вже традиція, тому учні наполегливо працюють, щоб отримати першість. Журі оцінює креативність учасників, постановку, сценічні костюми юних талантів. Ми велику увагу приділяємо розвитку, всебічному розвитку дітей. 97% наших учнів займаються у позашкільних закладах. Також 92% у шкільних гуртках та секціях. Тому що важливо, щоб дитина була обдарованою творчою особистістю. У залі справжня тіснява. Глядацька аудиторія уважно спостерігає за виступами виконавців. Батьки, як і учні, з нетерпінням чекають цього конкурсу, адже кожен вболіває за свій клас. Виступили діти перших класів, молодці наші першачки, другі також клас молодці, треті класи чарівні діти, саме третій А дуже молодці. Ну, четверті в нас, звичайно, вже професіонали практично. Ми дуже старалися, ми готувалися на саме перше місце, щоб ми виграли. Ми дуже чекали цього свята. Вчились танцювати. Готувалися, танцювали, спробували танцювати якнайкраще, не виходило і далі старалися. Розмаїттю сценічних костюмів можна тільки позаздрити. Це результат спільної праці і вчительської, і батьківської. Мистецтво спонукає бути добрішими, красивішими, талановитішими і, звичайно ж, виховує естетичний смак. Отож, ми хочемо, щоб наші діти були саме такими. Сьогодні журі оцінюватиме виступи учнів старших класів. Найталановитіших чекає почесний п'єдестал і безліч позитивних емоцій.